Наметове містечко розгорнули просто неба біля річки поруч з філармонією у самому серці Ужгорода. Тут облаштовують арт-простір. Просто я не знаю, що це і для чого це. Немає ні реклами ніякої, не розумію для чого. Подобається. Це буде центр для дітей. Для дітей це яскраво, це різноманітно. І я думаю, що їм буде цікаво. На березі річки зроблено просто місце для відпочинку культурного, то мені це непогано. Підійшла подивитися, що тут буде. Без коментарів. Вже й доречно, але будемо бачити, що з цього вийде. Можливо, воно і насправді буде все ок. То міг хто знати. Не знаю, яка ціль і яка задумка. Поки ніяк. Я навіть не знаю, як тут люди будуть сидіти, відпочивати і взагалі, чи доречно тут це робити. Мені не подобається, не знаю. Ми пішли пройтися, я думала, бачила в інтернеті, воно якось гарніше виглядало, так вечором світиться, красиво, ми пішли пройтися. Не знаю, як сказати, неумісно, щось не до цього, не знаю. І купатися, не купатися, і просто як кафе посидіти, теж не місце якось, так сказати. Я навіть не знаю, для чого, чого, уяву не маю. Нова атракція наразі виглядає непрезентабельно, тож і сприймають містяни арт-парк неоднозначно. Займаються цим проєктом харків'яни. Кажуть, почали з розчистки території, вивезли 75 міхів сміття. Дозвіл на облаштування локації погодили на засіданні виконкому Ужгородської міської ради 3 серпня 2022 року. А от розгортати арт-парк почали за кілька днів до цього. Приходите та відвідуєте ремонт у квартирі. Хоч хто з вас зайшов і сказав? Це жах! Ні! Як це можна? Просимо почекати трошки і побачити, коли все буде готово. Бо це буде арт-простір «Стрілка» – місце щасливих людей. Тут будуть різні локації. Ми хочемо зробити місце, де кожен може ощутити себе щасливим хоча б на мить. Тут буде зона для діток, де будуть займатися з ними аніматори та педагоги з Харкова, Києва та Одеси. Буде сцена для виступу творчих артистів, колективів. Буде фотозона для художників, для зони дитячого рисунку, художників, фотографів. Зона, де люди можуть прийти та посидіти. Це все безкоштовно. Був погоджений дозвіл на обстріл на різдрібну торгівлю. Дозвіл був на початку липня. Зводити тут все почали абсолютно без жодного дозвільного документу. Тобто на комісію по дрібно-роздрібній торгівлі затвердження потрапило після того, як роботи вже почалися і вже було навіть кілька об'єктів встановлено. Це неправильно. Це мало бути, муніципальна варта мала виписати протокол, штраф, демонтаж і тільки потім погодження, якщо б воно підійшло. Крім того, абсолютно там більшість членів комісії висловились проти і проголосували проти в такому форматі це затверджувати. Але з незрозумілих причин це потрапило на засідання виконкому Ужгородської міської ради, і виконком це підтримав всупереч рішенню комісії по дрібно-роздрібній торгівлі. Дозвіл на функціонування нового арт-простору виконком погодив на 2 місяці. Спостерігатимемо, чи виправдає себе локація.